Слава Україні! Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Ми сьогодні всі пам'ятаємо, згадуємо наших героїв, жертв Небесної Сотні. І тому особливим кощунством є одна з норм, передбачених даним законопроектом. Безумовно, багатостраждальний український народ воліє зняти недоторканність із депутатів, із президента, із суддів. Але і наша фракція Радикальної партії, поза сумнівом, його підтримує. Почитайте, що закон передбачає уважно. Стаття 80. Народні депутати не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання і так далі. Друзі, це відверте кощунство, тому що депутат повинен нести відповідальність за результати свого голосування, якщо вони призвели до трагічних наслідків. І, зокрема, в цьому залі є такі депутати, які голосували за закони 16 січня. Через них загинуло понад сотня людей. В Києві і в Хмельницькому пролилися ріки крові. І тому, якщо ми справді маємо повагу до наших героїв, то ми повинні обов'язково, вже коли будемо голосувати законопроект, передбачити норму про відповідальність за результати голосування, в випадку, якщо вони призвели до трагічних наслідків. В світлої пам'яті тих людей, які постраждали через це, віддали життя за Україну. Сергій Нігоян, Юрій Вербицький, Антоніна Дворянець, Яків Зайко, Михайло Жизнєвський, Сергій Шаповал, Володимир Кіщук, Сергій Дідич, Ігор Сердюк, Зураб Хурція, В'ячеслав Веремій, Валерій Брезденюк, Андрій Корчак, Володимир Наумов, Олександр Капінос, Олександр Пліханов. 91-й рік народження, він дав життя за Україну, а ми сьогодні тих, хто на чиїй совісті кров цих героїв, хочемо захистити від відповідальності. Володимир Кульчинський, Андрій Черненко, Юрій Пасхалін, Віталій Васильцов, Роман Варениця, Іван Пантелєєв, Роман Точин, Віктор Чміленко, Олег Ушневич, Ігор Ткачук, Олександр Царьок, Устим Голоднюк, Олександр Щербанюк, Ігор Костенко, Йосип Шилінг, Юрій Парашук, Микола Дзявульський, Богдан Сольничак, Сергій Бондарчук, Василь Мойсей, Сергій Байдовський, Георгій Арутюнян, Назарій Войтович, Едуард Гриневич, Анатолій Жаловага, Володимир Жеребний, Сергій Кемський, Андрій Мовчан, Віталій Смоленський, Віктор Чернець, Дмитрій Пагор, Андрій Дигдалович, Богдан Вайда, Давид Кіпіані, Сергій Бондарєв, Роман Гурик, 94-й рік народження, Ігор Дмитрів, Анатолій Корнєєв, Віталій Коцюба, Валерій Опанасюк, я спілкуюся з сім'єю, цього героя залишилося 5 дітей. Микола Паньків, Олександр Храпаченко, Максим Шимко, Іван Бльок, Іван Тарасюк, Леонід Полянський, Андрій Саєнко, Євген Котляр, Людмила Шеремет, Дмитро Максимов. Це хлопець, який, коли полетіла на одну з барикад Майдану зі сторони ворожих, полетіла бойова граната, він своїм тілом закрив поранених і через це загинув. Віктор Швець, Андрій Цепун, Максим Машков, Максим Горошин, Володимир Мельничук, Ігор Пихенько, Володимир Чаплінський, Микола Тарщук, Олексій Братушка, Володимир Бойків, Іван Городнюк, Василь Прохорський, Віктор Прохорчук, Володимир Топій, Нечіпорук Юрій, Анатолій Курач, Ярослав Грабовський, Олександр Балюк, Володимир Захаров, Олексій Трофимов, Олександр Клітинський, Богдан Ільків, Подригун Олександр, Ігор Бачинський, Михайло Костишин, Владислав Зубенко, Артем Мазур, Тарас Слободян, Василь Шеремет, Іван Наконечний. Його син, цього героя, колишнього військового, не приїхав на похорон, який живе в Петербурзі, бо вірив російським каналам і боявся, що його тут б'ють бандерівці. В'ячеслав Ворона, Ольга Бура, Василь Аксенин, Дмитро Чернявський, Петро Гаджа, Анатолій Нечипоренко, Юрій Сидорчук, Олександр Гриценко, а також загиблі герої, імена яких не встановлені.
Заради їх світлої пам'яті ми повинні, коли голосуватимемо за зняття недоторканності, неодмінно передбачити норму про те, що депутати повинні нести відповідальність за результати свого голосування, які призвели до трагічних наслідків. Слава нації! Велика шкода.